Freelander 2. Виробники хотіли підкреслити новизну моделі, бо... Чого я не говорила? І ще раз. Говори. За заднім диваном три кріплення для дитячих сидінь. Три кріплення. Три. Говори. За заднім диваном три кріплення для дитячих сидінь. На передньому сидінні є можливість вімкнення арм... Вимкнення! Ех, музики. Хто даже не смотрить. Что у меня тут все позаворачивалось? Ну ладно. Отож, сьогодні герой модельного ряду на першому автомобільному – Ханнібал. Автомобіль виконано в кузові пікап, але при постановці його рана із... Вибач. Автомобіль виконано в кузові пікап, але при постановці його на реєстра... Отже, пані та панове, Hyundai Genesis. І де же шторка? Отже, пані та панове, Hyundai Genesis. Ну, Віталік, ти мене не слышиш? Отже, пані та панове, Hyundai Genesis. Була. Віталік виповзе. Давай, служи мені. Я більше не можу так працювати. В таких условиях. Близьке знайомство з автомобілем завжди починається з ключа. Як правило, ви просто берете ключ і йдете відкривати автомобіль. Змінні інакше. Ви мимоволі починаєте розглядати брелок, який є ключем. Жодних відкидних елементів. Просто напівколо і три кнопочки. Доступно і елегантно. Поїхали, можна? Що ви? Да. Ти слышав, да? Конечно. Понятне діло, тому що він випав. Що ви? Подождите, а ничего же мне петля с той стороны? Звук нормальный? Модельный ряд продолжает знакомство и... Слова съедает. Модельный ряд... Пользуясь случаем, передаю привет вам со всем Ксимами. Вы дивитесь мод... Извини. Вы дивитесь модельный ряд на первом автомобильном. И сегодня наш герой BMW X5. Та документи – то лише зайвий клопіт. Головне, які відчуття дарує автомобіль. Язва! Тепер їх двоє! Водію та переднім пасажирам пропонується усе найкраще. Електронні регулювання, комфорт, сидіння вентилюється і навіть мають спеціальну подушку для колін. А ще до заднього дивану скажу так. Мені якось довелося в якості однієї з чотирьох пасажирів їхати в такому автомобілі з Києва до Одеси і назад. І єдиний дискомфорт, який я відчувала, це настирливі сонячні промені. У автомобіля є цікава функція. Коли ви вперше натискаєте на кнопку розблокування центрального замку, відкриваються тільки водійські дверцята. Але не треба думати, що ця функція зроблена задля егоїзму водія, щоб начебто ніхто не сів машину поперед нього. Це елемент безпеки проти проникнення в автомобіль третіх осіб, наприклад, на безлюдних стоянках. Щоб пустити пасажирів в автомобіль, треба просто вдруге натиснути на кнопку. Від керування Bentley Flying Sport Speed отримуєш ні з чим не зрівняне задоволення. Але, безумовно, можна пересісти і на заднє сидіння. І відпочивати або вирішувати справи, поки автомобіль мчить із потужністю, недоступною жодному із його британських однокласників. Hyundai Genesis створений задля того, щоб закріпити імідж компанії та вивести рівень продажів на нову сходинку. Людей, які цінують перевагу преміум-сегменту та розуміють визначення слова «престижний», дедалі більше. Yeah!
зв'язку з тим, що машина американська, поворотники на перший погляд не відрізнити від стопів, а вони одного кольору. Американські законодавці вважають таку композицію оптики безпечнішою за нашу червону-помаранчеву. Динаміки достатньо? Гадяй, иди сюда! Ты испортил мне добр! Лови дерево! Он испортил добр! Зірка – логотип компанії RBP, якій було доручено робити зовнішній тюнінг та доопрацювати салон автомобіля. А виріс на поверхні зірки – це літера І, перша з назви тюнінг-ательє. Яка літера? Перша. Літера яка? R. А ти сказала? R. Ти сказала І. Да. Ну, ладно. Отличненько. Все, так, что у нас там еще по сценарию со мной? Готово? Подожди. Мне вообще рассказывали вот на таких машинах, как ездят в Америке. Вот типа улица как Крещатик у нас. Едут там во втором ряду, небольшая скорость, открытые окна, сидят черные пацаны, все экраны включены, играет музыка и не вот так вот. Activity is we need the is we need a vehicle is activity. Activity vehicle. Поехали. Куда говорить? Компанія Land Rover виробляє повнопривідні автомобілі з 1948 року. Дві третини з них експлуатуються до сьогодні. Найменший в модельному ряді компанії автомобіль, який поєднав собі максимум досвіду та новітніх розробок Freelander II, гідний послідовник славетної династії. Компанія Land Rover виробляє автомобіль повнопривідні. Найменший в своєму модельному ряді автомобіль. Ти це не писав? Не жалдали.
Фрілендер другий слави. Гідний. Максимум досвіду та новітніх розробок Фрілендер другий. Я не можу робити такі слова. Шумоізоляція та відсутність вібрацій приносять окреме задоволення. Чути лише... Чого ти рош? По відчуттям це аж ніяк не важкий позашляховик, а трохи піднесений над землею седан. Відсутність... Я просто думаю о том, куди ми взагалі є. В модельному ряді на першому автомобільному попереду у нас ще безліч цікавих знайомств. До зустрічі. Побачимось. До зустрічі. Побачимось. До зустрічі.